Надзвичайні заходи на ринку електроенергії України почнуть діяти у п'ятницю, 17 лютого. Вони триватимуть один місяць, йдеться у розпорядженні уряду. Згідно з документом, «Укренерго» встановило вимоги щодо резерву потужностей і в разі потреби буде застосовувати графіки погодинного і аварійного вимкнення електроенергії. Нагадаємо, надзвичайні заходи Кабмін ввів 15 лютого для зменшення споживання вугілля антрацитової групи. Його Україна зараз не отримує через блокування залізничних сполучень з окупованою частиною Донбасу. Надзвичайні тимчасові заходи уряд вводить для того, щоб не допустити або мінімізувати будь-які відключення. Проте Закарпаття цей надзвичайний стан, ймовірно, не зачепить. Я не думаю, що це загрожує Закарпаттю, тому що Бурштинська ТЕЦ не на антрациті. Її любе вугілля газове і з Лисичанська, і з Первомайська, і з других підконтрольних українських територій, і в принципі туди воно все і раніше направлялось.